Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити про дитячі приватні садочки. Лілія Леонідова, депутат Одеської міської ради. Вітаємо вас, Лілія. Доброго вечора. Ну, я нагадую, у нас проходить голосування, в якому ви можете брати участь. Ось як воно звучить. Чи є в вашій оселі тепло? І три варіанти відповіді. Так, опалення є, поки що немає. І третій варіант, чекаємо на ближчий час. Добре. Дивимося сюжет на тему, повертаємося і обговорюємо. Будь ласка. У міській раді Одеси презентували документ, згідно з яким влада міста може почати оплачувати приватним дитячим садкам виховання маленьких одеситів. Якщо концепція буде затверджена депутатами, то в 2019 році приватні садки будуть отримувати з бюджету щомісяця по 2,5 тисячі гривень за дитину. Для батьків дітей ця послуга буде безкоштовною. Крім фінансування приватних дитячих садочків, мерія хоче вирішити проблему нестачі місць будівництвом 4 дитячих садків загальною чисельністю 650 місць в різних районах міста. Після капітального ремонту планується відновлення роботи ще 4 недіючих установ. Ще одним напрямком є відкриття дошкільних закладів на перших поверхах житлових комплексів. Я думаю, що нам в кратчайші сроки треба підготувати цю концепцію, яка вже готова. І вже проходили неодноразові наради з цього питання. Я думаю, що настав час передати це до депутатського корпусу. Олексій Юрійович, вас попрошу організувати цю роботу, для того, щоб депутати ознайомилися з цією концепцією, проаналізували, поспілкувалися, і тому, щоб ми підійшли до прийняття цього рішення. Творці концепції констатують, що зараз в черзі в дитячі садки знаходяться 3 тисячі дітей. Попередньо підраховано, що для повного задоволення потреби в дошкільних установах необхідно побудувати 27 дитячих закладів. Долучаємо до розмови вашу колегу, депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Вітаємо вас, Ольга. Доброго вечора. Дещо підвищила вас у званні. Давайте будемо говорити про саму концепцію. На ваш погляд, наскільки вона реальна взагалі? Оплачувати частину у приватних дитячих садочках, щоб власне кожен, хто дуже хоче, міг туди потрапити безкоштовно, виходить, за рахунок Одеської міської ради. Ну, по-перше, концепція є добрим початком у необхідній для всіх нас справі. Це отримання соціальної інфраструктури достатньо для того, щоб не було черг. Але враховуючи, що це концепція на 10 років, то, звичайно, ви правильно задаєте питання, що для її реалізації потрібні реальні кроки. Реальні кроки – це, по-перше, відремонтування і будівництво тих садків, які ми мали збудувати, відремонтувати ще 3-4 роки назад, які є закинутими. І, звичайно, це цільові програми, які повинні бути на 2019 рік уже прийняті, затверджені сесією Одеської міської ради, для того, щоб фінанси дійсно пішли за дитиною. І хай це ще не дуже велика допомога для батьків, я говорю про приватні заклади дошкільної освіти, але все ж таки допомога і таке співфінансування повинно вже бути, можливо, з кожним роком воно буде збільшуватися. Ольга, скажіть, будь ласка, а чи якщо все ж таки запрацює така формула, не здається вам, що деякі батьки дітей, які відвідують державні заклади, захочуть ходити теж в приватні, тому що там і умови краще, і вони побудовані недавно. Як вам думаєте? Ну, по-перше, давайте розуміти, що приватні заклади не будуть коштувати 2500 там чи 2750 гривень, а вони 10 і 15 тисяч гривень коштують на сьогоднішній день. І, звичайно, доплачувати батькам прийдеться велику суму. Тому, чи як ви вважаєте, спроможні на сьогоднішній день одесити сплачувати такі кошти? Я вважаю, ні. Мої дітки ходили
в державні, вірніше, комунальні садочки. І в мене навіть не було думки про те, що я хочу віддати в приватний садок, тому що в мене коштів недостатньо для того, щоб задовольнити ці, ну, в мене четверо дітей, ви ж розумієте, що я не могла б собі це дозволити. Це по-перше. По-друге, комунальні заклади, вони також повинні модернізуватися, і ми працюємо для цього всі разом. І я маю і депутатський корпус, і кожен чиновник повинен бути налаштований. Тим більше ми приєдналися до ініціативи «Місто дружні до дітей», розробили вже правила, вірніше, план дій на ці роки, які передбачають також будівництво і модернізація дитячих садків. Тому, навпаки, я вважаю, що дитячих закладів комунальної власності повинно бути все більше і більше. Для цього треба ставити питання про викуп таких приміщень, де раніше розміщалися дитячі садки, але які сьогодні закинуті. Згадаємо Морозлівською, 18, там колись був дитячий, ще в часи радянських період, був дитячий садок дуже класний, і чому ж не зробити там зараз цей дитячий садок. Багато є таких приміщень на перших поверхах, які треба і потрібно викупати. І згадаємо приклад Львова, мер міста викуповує дитячі садочки в комунальну власність і розбудовує їх для дітей, щоб було комфортно, щоб в групах не було по 30 чоловік, як на сьогоднішній день. Бо ми всі знаємо, що всі заклади, я маю дитячі заклади дошкільної освіти, вони всі переповнені від 60% до 30% в залежності від адреси. Тому завдання це значне, але треба його робити. Ця концепція повинна була прийнята ще 10 років назад. Але бачите, тільки завдячуючи групі, депутатській групі «Рівні можливості» і Лідії Леонідовій, ця програма, вірніше, ця концепція набула життя і є надія, що будуть реальні дії. Тому ми всі долучаємося до важливих ініціатив. Ну, саме зараз і почуємо Лілію Леонідову. Вам дякуємо, що знайшли дякую час. Вам. Ольга Класницька, депутат Одеської міської ради. У вас є якісь коректировки щодо формулювання, так? Там дещо інакше має працювати. Ну, во-первых, это только концепция. Я хочу очень обратить на это внимание, потому что сейчас будет работать рабочая группа, которая будет, собственно, принимать механизмы. То, что было озвучено на представлении концепции, и там имело дискуссию на предмет, там, вот, допустим, финансирования частных садочков, и что, собственно, город выиграет в этой ситуации, и жители, и одесситы, которые ведут детей в садик. Понятно, что сейчас те люди, которые приняли решение вводить детей в частные сады, порой от безысходности, потому что все перегружены государственные, порой потому что они могут себе это позволить. И вот с моей стороны был как раз задан вопрос, а всех ли мы будем финансировать уже с 2019 года, или мы будем финансировать тех, которые идут в этом году. Потому что на самом деле концепция направлена на то, чтобы сократить очередь. Их там порядка 3000 детей. Это официальные, но я думаю, что их гораздо больше, те, которые даже не пытаются становиться на учет, их гораздо больше. И здесь вопрос механизма, каким образом эти деньги будут идти в частные школы, частные сады. И это достаточно серьезный вопрос. Ну, адресно, насколько я понимаю. Да, адресно, но вопрос в чем? Это будет, ну, мама стоит в очереди в детский сад с ребенком. То есть я, допустим, понимаю, что я могу себе позволить отвезти ребенка в детский сад, тем более мне поможет в этом город. 2500, да, небольшая сумма на сегодняшний день, но это все равно уменьшение нагрузки на семейный бюджет. И я принимаю решение, я официально заявляю, что я выхожу из очереди в детский сад муниципальный и принимаю решение вести ребенка в частный сад. И тогда это, на мой взгляд, абсолютно уместно и абсолютно оправдано и для городского бюджета, и для родителей, которые воспользуются этой услугой. Второй момент, что у нас очень много мини-садочков, которые не лицензированы и которые закрыты. То есть по данным областного совета, по-моему, 150 таких садочков есть. Это в частных домах, квартирах и так далее. И здесь я соглашусь с руководителем департамента образования, что это будет стимулом, там гораздо ниже цена, чем в частных таких больших садах, это от 8 до, там, до 15, есть и 25 тысяч, но мы говорим средний сегмент. За 2000 в месяц? Да. Да, там гораздо меньше оплата, но здесь мы надеемся, что все-таки вот при такой ситуации они будут выходить из тени и, собственно, будут лицензироваться, будут заявлять о себе, и это тоже хорошо, и законодательство не запрещает там маленькие детские частные садики там, на 5 человек.
это тоже плюс. И тогда, вот тогда нагрузка на родителей будет ощутима, вернее, компенсация в 2,5-2,750 будет ощутима для родителей. Второй момент, который, собственно, законодательно были изменены ДБН, и сейчас строительные нормы и правила позволяют размещение дошкольных учреждений на первых этажах высотных домов, либо административных зданий. И, на мой взгляд, это тоже та привилегия, которую нам подарило законодательство, которую нельзя не использовать. Потому что сейчас строятся огромные микрорайоны, где нет детских садов, и мы знаем с вами не понаслышке, что ни город не инициирует там строительство этих садочков, ни застройщик, потому что это достаточно большой кусок земли, который нужно использовать, грубо говоря, на социальные нужды. И вот эти нормы дают право размещать и дают возможность сократить те очереди, которые на сегодняшний день есть, и дают право родителям и детям получить место в детском саду. На сегодняшний день действительно ситуация катастрофическая. То есть Ольга еще так мягко сказала, что у нас по 30 детей в группе, бывает по 40. И я видела эти детские сады, где первый ярус кровати стоит на полу, и потом еще три сверху. И это действительно ужасно, и дети болеют, и это ненормальные условия. И я считаю, что вот эта концепция, это, и я не все механизмы перечислила, мы обсуждаем еще больше механизмов. Но понятно хотя бы, в какую сторону движется, да, и департамент образования, собственно, депутатский корпус и городской совет. И с этим нужно в кратчайшие сроки что-то было делать. Да, это заняло много времени. Первый раз мы подняли этот вопрос полтора года назад. Вот через полтора года назад мы добились какого-то понимания и результата. Ну, поки еще ничего не відбулось, але вже є розуміння, да, що є плани абсолютно конкретні. Значит, по срокам на следующем исполкоме принимается эта концепция, выносится на сессию городского совета 12 декабря. И через одну сессию, то есть на сессию там, февральскую, в январе, по-моему, у нас сессии не будет, на февральскую сессию уже должен быть проработан механизм. Механизм, который позволит и облаштовывать эти детские сады на первых этажах. Там тоже есть нюансы, и я против покупки первых этажей, мы сами понимаем, что это такое. Я думаю, надо вести переговоры с застройщиком, что, собственно, я и делаю, с тем, чтобы как социальную какую-то нагрузку они просто передавали, либо сдавали в аренду за 1 гривну это помещение там на 49 лет. Ну, механизмы нужно прорабатывать. Это огромная работа, которую нужно провести. И переговоры с застройщиками, и выработка механизма. И главное о том, чтобы наши мамы и родители об этом узнали и воспользовались тем, что предлагает город. Но в любом случае, это, знаете, первый шаг к изменению ситуации. Ну, если будет вот такими темпами рухатися справа, на ваш погляд, скільки треба все ж таки часу, щоб вже батьки змогли скористатися цією можливістю? Я можу ошибитися немножко, но та статистика, которая звучала от департамента образования, что если не использовать эту концепцию, а принять решение строить полноценные детские сады, на это понадобится 22 года, чтобы искоренить очередь в принципе, потому что это колоссальные миллиарды гривен и так далее. Те дети, которые сегодня они уже вырастут, будут добудовывать. Да, я, может быть, ошибаюсь, но очень большой срок. Я еще посчитала, что это в принципе невозможно. То есть я сегодня, буду понимать, что мои внуки не пойдут в садик. Но при ситуации, которая вот сейчас, возможно, будет изменяться, здесь еще в этой концепции учтены, что есть школы, при которых можно делать группы, допустим, не ясельные, а вот старшие группы детских садов, и это тоже нужно использовать, а почему нет? Если мой ребенок в следующем году по месту жительства идет в эту школу, почему его в старшую группу не перевести при этой школе? И это тоже рассматривается. То есть концепция настолько многогранна, и сроки, они, по-моему, на 3 года сейчас разрабатывается эта концепция. По-моему, в течение 8 лет мы можем полностью решить проблему с детскими садами. На мой взгляд, это немало, но в то же время это гораздо и финансово,
не такая нагрузка на городской бюджет. И по срокам все-таки уже через год мы получим хотя бы 2 садика, встроенно-пристроенных, об этом тоже было заявлено. И мы посмотрим, как будет работать система с гроши ходят за дитиною вот, при финансировании частных садов. Хотя здесь, мне кажется, больше вопросов, чем ответов на сегодняшний день. Дякуємо вам. Лілія Леонідова, депутат Одеської міської ради, була у нас в студії. Невелика пауза і повертаємось.